Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Міні Трактори з мотоблока. Ось приїхало наступне наше замовлення. Три мотоблока Зубр, 10 кінських сил. Ці вже мотоблоки продані. От клієнти вже чекають, дали задаток. Чекали, поки приїдуть мотоблоки. Зараз всіх обзвоню, що можуть приїжджати. Із цих трьох мотоблоків два люди забирають розобрану, в такому стані, а одного треба буде зібрати повністю. Ось. Колеса, фрези, підрамники, запчастини до фрез. Все, 190-й двигун. Це мотоблоки з електростартером. Три штуки приїхали, всіх приїхала партія 5 штук. Три вже проданих, два ще є на продаж. Кого цікавить купівля мотоблоку, звертайтеся. У нас є доставка, гарантійне обслуговування, після гарантійне обслуговування, ремонт двигунів і КПП мотоблоків та мототракторів. Кого цікавить замовлення, телефон залишу у підписі. Телефонуйте, не соромтеся.